Підсумки тижня у викладі наших кореспондентів. Це інформаційно-аналітична програма «Крапкінет». І я, Тетяна Мілякіна, вітаю вас. І сьогодні ми пропонуємо такі теми. Які правила гри визначає новий закон про вибори до місцевих органів влади? Децентралізація, дискусії щодо переваг і недоліків. День народження міста Миколаєва. Ми очікуємо в студії гостей, порушимо також інші теми. Ну а зараз інформаційний калейдоскоп. Понеділок, 7 вересня. На полігоні «Широкий лан» тривали міжнародні навчання «Сібриз-2015». Військовослужбовці з України, США і Молдови виконували завдання. Дії на блокпосту під час контролю об'єкту, евакуації поранених із залученням авіаційної техніки, а також дії в обороні. Підготовку до опалювального сезону на спеціальній нараді обговорювали представники обласної влади та районів. Цього дня в Миколаєві простилися з героєм Радянського Союзу, почесним городянином міста, військовим бойовим льотчиком Михайлом Шишковим. Вівторок, 8 вересня. В Миколаєві в середній школі номер 20 відбулося відкриття меморіальної дошки героєві АТО Ернесту Хортину, який загинув рік тому. Знов конфлікт. Сутички у Первомайському районі. За право обробляти землі та збирати врожай під Чаусовим 2 борються два сільгоспвиробники – агрофірма Корнацьких і партнер Агро. Очільник області Вадим Меріков закликав припинити будь-які провокаційні дії. Усі суперечки повинні вирішуватися не кулаками, а у правовому полі. За перевіркою матеріалів буде прийняте відповідне процесуальне рішення. За підтримки Центру європейської політики в Миколаєві відбувся семінар в рамках міжнародного словацько-українського проєкту «Європа в школі». Середа, 9 вересня. На Миколаївщину з робочим візитом прибули експерти ОБСЄ та представники Національного агентства протимінної діяльності Азербайджанської республіки. Співпраця відбувається у напрямку розмінування акваторій Чорного моря. На Миколаївщині розпочато реалізацію міжнародного проєкту «Реформа ВІЛ. Послуг в дії». Представники агентства США з міжнародного розвитку презентували проєкт на зустрічі в облдержадміністрації. В Миколаєві відкрилася виставка «Презентація педагогічних досягнень «Освіта Миколаїв-2015». Понад 2000 вчителів представили для експозиції свої роботи – від творчих до наукових. Четвер, 10 вересня. Жителі Новобузького району влаштували акцію протесту. Вони перекривали трасу Миколаїв-Кривий Ріг, вимагаючи ремонту доріг. Під будівлею Миколаївської обласної прокуратури представники громадських організацій, місцевих осередків партії прийшли висловити своє невдоволення роботою прокурорів. Ввечері бійці 28-ї окремої механізованої бригади повернулися із зони АТО. Військових зустрічали на станції «Ясна зоря», що у селищі Ольшанське Миколаївського району. П'ятниця, 11 вересня. В Миколаївській обласній лікарні відкрито оновлений центр реанімації та інтенсивної терапії на 10 койко-місць. Центр запрацював в рамках виконання програми економічного і соціального розвитку Миколаївської області. Соціально-економічний розвиток, підготовка до опалювального сезону, субсидії і соціальний захист, проблема демобілізованих військовослужбовців і членів їх родин. Такі основні питання розглядалися на колегії облдержадміністрації. Субота, 12 вересня. Миколаїв – вітрила України. Під таким гаслом городяни святкували 226-ту річницю з дня заснування міста. Відбулося чимало заходів – дні відкритих дверей в музеях, концерти творчих колективів, виставки, різноманітні мистецькі спортивні акції. Цього тижня до виборчих перегонів приєдналися ще 85 об'єднаних громад. Центральна виборча комісія оголосила в них – перші вибори депутатів сільських, селищних, міських рад і голів. Таким чином, виборчий процес в Україні стартував у 159 об'єднаних територіальних громадах. За доброю українською традицією, нові вибори відбуваються за новим законом. Суб'єктам і учасникам місцевих виборів 2015 року доведеться вивчати цей закон буквально з нуля, а новацій в ньому достатньо. 25 жовтня буде використана нова виборча система, яка до цього часу в Україні не застосовувалася. Про деякі особливості виборчого законодавства далі у матеріалі. Закон про місцеві вибори приймався у липні цього року надзвичайно швидко, у стислі організаційні терміни, з внесенням більше ніж 1500 поправок. Багато суперечок, переконань і маємо абсолютно нову виборчу систему. 5 політичних сил, які увійшли до коаліції, його розробляли, брали активну участь у переговорних процесах. Було неодноразово проведено засідання і на місцевих рівнях, в тому числі за участі місцевих партійних організацій. Я скажу, що цей закон є
принципі, один із найкращих серед можливих запропонованих. Перша і головна новація – вибори депутатів сільських, селищних рад проводяться за мажоритарною системою. Вибори депутатів обласних, районних, міських рад – за пропорційною, з відкритими списками. Бюлетень буде виглядати, буде список партій, і від кожної партії буде указан представитель. Це кандидат, який представляє цю партію на окрузі. Можна на окрузі навіть не побідити, заняв второе место, к примеру, либо даже третье, при этом человек может стать депутатом, потому что основную роль будет играть внутрипартийный рейтинг. Для политических партий встановлен 5-відсотковий барьер. Цікава норма. Відтепер виборці можуть ще й відкликати депутата, який погано виконує свою роботу. Відкриті списки передбачають доступ до всіх кандидатів у місцеві ради для виборців. Раніше ця практика частково використовувалася, частково ні. Але сьогодні цей доступ до прізвищ і відповідно до історій відповідних кандидатів, вона повністю відкрита. І я вважаю, що це один із плюсів. Політологи кажуть, зміни у законодавстві спрямовані на зменшення впливу на виборців через підкуп. Коли змагаються партії, а не окремі кандидати, діяльність, так би мовити, прозивного маршала Гречки та появи в списках одіозних особистостей зводиться до мінімуму. Партіям не дуже вигідно брати в списки одіозних таких личностей, тому що за нього будуть менше голосувати на округі. В результате партия получит меньшее число голосов, в результате она получит меньшее число мест, подкуп. Но это не нивелируется ни одной системой. На самом деле в любой избирательной системе, которая у нас была, мы действовали в рамках правового поля Украины, а в Уголовном кодексе, который был не изменен давно, есть статья за подкуп. Вот. И можно было получить 5-7 лет. Ну, то есть вопрос тут только в, да, застосування. Пропорційна система має переваги, але вона передбачає наявність розвинених політичних інститутів. Поки що вітчизняні політсили знаходяться на стадії свого напіврозвитку. Чітко структурованих, ідейно спрямованих на захист інтересів суспільства політичних партій в Україні обмаль. Коли, наприклад, політична партія створюється за місяць або за два до початку виборів, наприклад, створюється, ми ж розуміємо, що це не політична партія, це просто такий виборчий проєкт. Ми не маємо якоїсь поки що такої традиції, коли існують якісь сталі, стабільні політичні партії, які постійно піклуються про те, щоб якомога більш повно відбувати інтереси людей в суспільстві. Досягненням цього закону політологи називають проведення виборів міських голів у населених пунктах, де кількість виборців перевищує 90 тисяч, у два тури. Нам може бути дорожче коштувати якась помилка. Я думаю, що два тури все ж таки дадуть можливість більше викристалізувати саме ту людину, яка буде мати найбільшу підтримку. Коли вибори два тури, він діючим не може ігнорувати протестний електорат, тому що, да, він може прийти во второй тур, і во втором турі все, хто не любить діючого мера, проголосують за його опонента, і діючий мер проіграє. Несомненно, что вот эта норма как раз позволит обновить кровь по мэрам всем в рамках Украины, во всей стране. Поэтому это очень будет способствовать повышению качества работы мэров. Згідно з законом, депутатські корпуси місцевих рад будуть значно скорочені. В Миколаєві, наприклад, з 90 до 54 чоловік. Вилучається таке поняття, як закріплення окремого депутата за окремим округом, районом. Тож звертатися по допомогу можна буде до всієї ради. Вибори – це свого роду тест на незалежність для кожного людини, для кожного вибирателя. Тому що ми дуже багато говоримо про незалежність країни, але країна незалежна тоді, коли кожен людина почуває себе свободним і незалежним. І якщо людина готова там за 100 гривень надати свій голос, ну, хоч незалежності тут говорить. Одним з ключових питань майбутніх місцевих виборів є і те, чи збережуть нинішні політсили підтримку серед населення, чи, ймовірно, ключові позиції отримають нові партії. На місцевому рівні більшу прихильність можуть отримати проекти, яких виборець знає в обличчя.
У будь-якому випадку передбачити, за кого будуть віддані голоси, складно. У виборця свої критерії голосування, іноді ірраціональні. Наприклад, красиве обличчя на білборді, вигляд лідера партії, звучне гасло. На знайомство з програмами, ідеями партії або кандидатів, як правило, не вистачає часу. Тож питання не тільки в тому, кого обираємо, а й в тому, хто обирає. Підвищення статусу, збільшення можливостей, повноважень і разом з тим відповідальності. Все це може надати децентралізація, передача влади на місця. Разом з тим, об'єднання громад і наслідки, пов'язані з цим процесами, досі викликають у чималої кількості людей чимало запитань. Форум – дискусія для сільських, селищних голів, представників районної влади, ініціаторів, а також критиків реформи відбувся на цьому тижні у Миколаєві. Моя колега Марія Савицька почула всі за і проти цього процесу. 9 вересня учасникам зустрічі, яка відбулася в обласному центрі, запропонували дискусію на тему реформи з децентралізації, кроки, перспективи та очікувані результати. Тема актуальна. Бажаючих її обговорити зібралось чимало – представники місцевого самоврядування, громадські активісти, журналісти. Тим більше, що сталася нагода поспілкуватися з авторами проекту реформи. Її розробляли фахівці громадської організації «Інститут розвитку територій», швейцарсько-українського проекту «ДЕСПРО», Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Представники цих організацій і завітали до Миколаєва. Юрій Ганущак, один з авторів проекту реформи, стверджує, вона має три ключові складові. Реформа адмінтерустрою – обов'язковий елемент досягнення спроможності громад, спроможності адмінтеродиниць. Це розмежування повноважень між державою і місцевим самоврядуванням. Це фактично те, що є в Конституції, в проєкті Конституції, обов'язковий елемент. Ну і введення префекту – це елемент цього другого компоненту, і це фіскальна реформа. Фактично, фіскальна реформа вже стартувала, каже Юрій Ганущак. І її переваги миколаївці можуть відчути особисто. В місцевому бюджеті з'явились гроші на ремонт доріг. В плані адміністративно-територіального устрою також є зрушення. І в цілому по Україні, і в Миколаєві, зокрема. На вибори йдуть 159 об'єднаних громад. Причому це добровільне об'єднання, ніхто цього не чекав. Найбільш песимістичний прогноз було 5, оптимістичний – 50. Ну, ми маємо 159, і це з врахуванням того, що більше 20 завалило, зарубало ЦВК. За основу в створенні проекту реформи брали не лише польський досвід, як прийнято вважати. Скандинавські країни в цьому плані, як виявилося, нам ближче. У них теж був період добровільного об'єднання. Після того, як 5% об'єднались, було прийнято рішення про те, що все, побавилися. Уже не страшно, вже можна робити це не зовсім добровільно. Також вивчався досвід Прибалтики. З досвіду Прибалтики це не можна допускати об'єднання як попало. Ну, тому є таке поняття, як перспективні плани, навколо яких б'ються там і інсинуації різні ходять. Насправді це бачення держави оптимальної конфігурації адміністративно-територіальних одиниць. В Україні сьогодні лише дві області, де план перспективного розвитку не був прийнятий. В Миколаївській прийняли, хоча не зовсім такий, як хотілося б, каже Ганущак. Одним з ключових моментів в децентралізації він вважає створення префектури. Нібито це реальна можливість позбутись корупції. Самі префекти, мовляв, виконуватимуть виняткову функцію наглядову, аби все було згідно закону. Втім, є скептики, які вважають створення префектури кроком помилковим, хоча в цілому процес децентралізації підтримують. Рівень життя сьогодні вже такий, що подібна реформа необхідна негайно. Ну, це новела перечеркивається другим введенням должности префекта, причем в том же проекте закона написано, что префект является органом исполнительной власти. Кроме этого, те полномочия, которые даны префекту, ну, фактически перечеркивают все те возможности, которые как бы децентрализация дает исполнительным комитетам. Префект может принимать решения, отменять любые решения которые, местной власти, не сильно объясняясь по этому поводу.
Префектів ще немає, а от процес об'єднання громад триває вже наповно. Куцурубська сільська рада Очаківського району стала першою в Миколаївській області, хто наважився на об'єднання. Поєднавшись з Іванівською сільською радою, вони вже намагаються реалізувати свій перспективний план. Щоправда, питань у новоствореної громади поки що більше, ніж відповідей. Цей процес був, ну так, не сказати, що він був безболісний, трошки з усіма проблемами, але результат є, що нас, ми вже на вибори йдемо як об'єднана громада, у нас будуть вибори по-новому, але є проблема, ми ще до кінця не знаємо про фінансування цієї громади, так як ми пішли за перспективним планом і до кінця ми ще не знаємо, буде у нас подоходний. Юрій Ганущак впевнений, реформа дає всім новоствореним громадам абсолютно однакові умови на старті. А от як ними скористатися, залежатиме від інтелектуального потенціалу самих громадян та спроможності створити умови для залучення інвестицій. Цитата: «Той, хто залучає, повністю відповідає за того, кого приручив». Ти вже домовився, десь в Києві сказали ні, ну то який інвестор піде? Потім знову ж таки, якщо, ну от візьмемо дуже... Ну, не будемо говорити про Миколаїв, а візьмемо там ну, невеличку якусь сільську раду на території Миколаївської області, нинішній стан. Якщо інвестор приходить, а немає землі біля міста, і за виділення цієї землі відповідає сільська рада, міська рада, районна рада, обласна рада, зміна цільового призначення, ну, і інвестор покрутився, покрутився і пішов в Молдову, де цих проблем немає. От реформа адмінтерустрою, вона це всі ці питання зглажує, всі ці питання вирішує. Потім, знову ж таки, реформа організації територіальної влади, тобто спроможна громада приймає рішення, а з боку держави тільки контроль за легітимністю, не за ефективністю, а тільки за законністю. То в такому разі договір з інвестором набагато легше заключити, тим більше, що корупція при цьому зникає. Бо таких громад більше тисячі по Україні. І у всіх стартові умови одинакі. Наразі в Миколаївській області створено вже 20 нових територіальних громад. Всього трансформується понад 120. Процес децентралізації тільки стартував. І поки що рано говорити про якісь конкретні результати. Два роки, впевнений Юрій Ганущак, необхідно, аби плюси реформи стали очевидними. Марія Савицька, Артем Билібов, крапки над «і». Ми продовжуємо наш ефір. Це програма «Крапки над «і» і тему децентралізації. Зараз продовжимо у спілкуванні з гостем студії. Я хочу представити Валентин Бойко, керівник Офісу реформ в Миколаївській області. Вітаю вас, пане Валентине. Ну, по-перше, після сюжету, як би ви основну мету окреслили цього заходу, проведення ось цієї форуму, дискусії для сільських, селищних представників цих рад? Основна мета – це подолання інформаційного вакууму. Справа в тому, що тиражування ідей, пов'язаних з децентралізацією, воно потребує певного часу. І за 3-4 місяці практично нічого не можна зробити в такому строкатому суспільстві, яке є Миколаївська область. Тому ми давно чекали на приїзд Юрія Івановича Ганущака з представником Мінрегіону, це Лілія Попова, і дуже дякую за те, що вона приїхала. Да. Тим більше, що Юрій Іванович є співавтором конституційних реформ. Змін до Конституції, пов'язаних з децентралізацією. Ну, почути від першої особи ті мотиви і ті міркування його особисте, які він вклав в ці зміни, ну, це дуже цікаво для всіх було. Тому ми запросили. Пане Валентине, да. Ваші фахівці їздять 4 місяці, так? Так, да, 4 місяці ми працювали. Вони спілкуються з людьми, як то кажуть, на передовій. Вони першими сприймають те незадоволення, можливо, непорозуміння людей. За ці 4 місяці, які підсумки роботи офісу і чого вдалося досягти у спілкуванні з людьми? Пані Тетяна, ви правильно сказали, що щодо непорозуміння. Справа в тому, що, незважаючи на деякі порозуміння, ми ж все-таки вдячні тим людям, які приходили на наші зустрічі. Ми вдячні телебаченню, вам, зокрема, да, за ті програми, які ви висвітлювали ці події, цю тему, найважливішу тему для України. Справа в тому, що за 4 місяці ми були і обличчям, і рупором цих реформ. Да, великий колектив людей. Много людей працювало в цьому напрямку, да. Але ж, скажімо так, основний інформаційний такий тягар, просвітницький тягар, він ліг на плечі Офісу реформ. Да. Але ми вдячні долі.
Вдячний долі, що це відбулося. І завдячуючи саме цій долі, краще познайомились з Миколаївською областю, з потребами наших громадян. Ну і будемо рухатись далі. Власне, про підсумки. Чи вдалося достукатися і подолати цей інформаційний вакуум, про який ви вже сказали? Процес пішов. Процес пішов не тільки в Україні, але й в Миколаївській області. Але якщо брати взагалом Україну, то в таких областях, як Хмельницька, Дніпропетровська, Вінницька, цей процес активно йде останні 3-4 роки. Відверто кажучи, ми почали десь з січня цього року. Да. І начебто часу не вистачало, але ми все зробили для от того, щоб подолати перший етап міфів стосовно цієї реформи, це дуже важливо, які іноді розповсюджувалися недобросовісними політиками, які дещо паразитували на цій темі. Да. Ми довели до громади о тому, що ніякого примусу закон про добровільне об'єднання не несе. Це дійсно так. Держава очікує іншого результату від добровільного об'єднання, аніж там примус. Да. І перспективний план – це не страшно. Це просто бачення держави, це проєкт та модель ефективної територіальної організації влади на базовому рівні. І до перспективного плану можна внести зміни. Є ще дуже вкрай важлива деталь – це слід говорити про те, що реформа місцевого самоврядування, і люди це відчули, несе перш за все регіональність, розвиток, забезпечення зрозумілого управління і територіями, і дозволяє громадянам безпосередньо на місцях під власну відповідальність вирішувати питання місцевого значення. Навіть ті питання, до яких не доходили руки, гроші, можливо, розуми не доходили цих громад, представників цих громад. Да. Це проблеми ви можете перелічити? Що зможуть сьогодні вирішити? Не сьогодні, але в подальшому. Багато питань сьогодні вирішує держава через реалізацію тих делегованих повноважень, які здійснюються на рівні місцевого самоврядування. Зараз в Миколаївській області і в цілому на Україні місцеве самоврядування має класичні повноваження. Класичні повноваження, вони підкріплені тими податками і зборами, які встановлює місцеве самоврядування на території, яка під юрисдикцією сільської, селищної, міської ради. Да. Це класичне. Більш того, вона, я про це говорю, да, ці податки, які наповнюють кошик місцевого бюджету, доповнюються єдиним податком, який єдиний в світі, це в Україні, визнаний місцевим. Тому, якщо територіальні громади об'єднаються і відповідно до кадрової, інфраструктурних таких от показників, фінансових показників, вони стануть спроможними, а спроможність визначає держава. Держава дасть їм ще повноваження. На якому етапі зараз в Миколаївській області? Скільки об'єдналося громад? Скільки ще не хочуть об'єднуватися? В Миколаївській області в процесі об'єднання 121 громада, ініціаторами вийшло 20 громад. У нас є перша ластівка, і ми її маємо привітати, ми пестуємо її, це Куцюрюбська Івановська територіальна громада, які об'єдналися. Ці люди пройшли весь шлях і нові вибори відбудеться по новій територіальній основі у цих громадах. Ви сказали, що багато міфів, навіть зараз вони є, які найрозповсюдженіші, так? Якщо перелічити 1, 2, 3. Це міфи пов'язані з тим, начебто будуть там закривати школи, начебто там будуть закривати лікарні, начебто там будуть перейменовувати вулиці там, чи населені пункти. Ну, це спочатку були такі міфи, де не будуть трогати ані вулиці, ані населені пункти. Інфраструктура вся залишається. І лікарні ніхто закривати не буде. Навпаки, ця реформа, держава пішла на цю реформу з великою мужністю, доречно сказати, пішла на цю реформу, тому що мужності не вистачило ні у команди Кучми, ні у команди Ющенка, будемо відвертими, ні у команди Януковича. Але тут стали увесь зріст і сказали «треба». Тому що ця та система управління, яка є в місцевому самоврядуванні наразі, це постріл із радянського колоніального минулого, який просто несумісний з життям. Ну, якщо так от є базис, а є надбудова, да, то надбудова у вигляді управління не відповідає базису. У нас же інший базис. І треба інша надбудова. Треба рухатись 21 рік. І це крок саме з 20-го, 21-й рік цих реформ. Я можу сказати, що якщо і будуть вирішуватися питання освітянські,
і медичне, вони будуть вирішуватися після об'єднання з самою громадою. Я вам дякую за цю зустріч, за вашу інформацію. Я хочу сказати, що ми цю тему також порушуємо в наших програмах не лише в крапках, в новинах, але у нас є окремий проєкт «Децентралізація голос громади». Тож слідкуйте за нашими ефірами. Дякую. Дякую. Продовжуємо наш ефір. З 8 вересня набула чинності постанова Кабінету міністрів України, що спрямована на спрощення процедур оформлення флоту і вантажів в українських морських портах. У четвер у Миколаєві побував міністр інфраструктури України і далі репортаж Федіра Бондаря. Міністра інфраструктури Андрія Пивоварського супроводжували керівники адміністрації морських портів України, а також народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань транспорту Борис Козир. Вони оглянули Миколаївський морський порт, познайомилися з діяльністю вже існуючих терміналів та тих, що будуються. Саме тут компанія «Український будівельник» зводить два унікальні для нашої країни об'єкти. Реалізуються найбільші за сумою американські та китайські інвестиційні проекти. Американська компанія «Бунге» поруч із зерновим терміналом будує маслоекстракційний завод. «Ноубл Агрі» – зерноперевантажувальний комплекс, що створюється за кошти потужної китайської компанії. І порт готовий до приходу нових інвесторів, є вільні майданчики. В цьому контексті все, що робиться для залучення нових партнерів, спрощення обов'язкових процедур та зменшення частки потенційної корупційної складової, слід вітати. І чиновники, і портовики називають постанову номер 491 серйозним кроком на шляху дерегуляції діяльності вітчизняних морських портів. Ми переходимо вже к імплементації, реальної імплементації першої фази дерегуляції портової отраслі. Перша фаза була зв'язана з тим, що могло зробити на своєму рівні Міністерство інфраструктури, смежне міністерство Мінекології, сільського господарства для того, щоб зробити більш конкурентною нашу портову отрасль, для того, щоб дерегулювати ті історичні бюрократичні наложення, які історично створювались. Головна суть вищезгаданої постанови у радикальному спрощенні процедури оформлення вантажів контролюючими органами в пунктах пропуску через державний кордон у морських портах. Досі постійними гостями на суднах, що прибули або прямують за кордон, були, крім прикордонників, митники, санітарно-епідеміологічна служба, ветеринарно-фітосанітарна, а також екологічна інспекція. Тепер автоматично перевірятимуть судна лише прикордонники, решта – тільки в разі виникнення позаштатної ситуації. Спрощується і низка інших процедур. Я часто бував в Україні, приходив до вашої країни багато років, але те, що я побачив цього разу, мене збентежило. Я побачив, що для гостей створені найкращі умови, схоже на те, що я зустрічав в Європі. На зустрічі з представниками підприємств, що працюють в Миколаївському морському порту, йшлося про деталі впровадження нововведень. Відзначали, що митна служба не надто радісно зустріла зміни в процедурі. Але для того і влаштовуються такі дискусії, щоб спільно досягти найкращого результату. Я думаю, що півроку-рік треба нам буде активно маркетувати це, щоб всі почули, повірили, що дійсно воно так є, і повірили не лише судновласники, а й бізнес. Тому що бізнес у нас трохи цинічний, бізнес не вірить. Навіть коли чорним по білому написано, бізнес каже, ну, поживемо, увидим. Тобто нам бізнесу треба довести, що це реально буде працювати. Це не на один день, не на два дні, а там важливо подивитися, як 30-те, 100-те судно буде проходити ці процедури. І ще одне важливе питання було порушено цього дня. Миколаївські портовики останніми місяцями неодноразово озвучували претензії до Міністерства інфраструктури та адміністрації морських портів з приводу дивного розподілу коштів. Порт заробляє та передає наверх десятки і сотні мільйонів. Повертаються буквально крихти. Два місяці тому, перебуваючи в Миколаєві, міністр заявив, що найближчими днями підпише наказ про те, що 70% зароблених портом грошей залишатимуться в порту. Це було зроблено. Це було зроблено. Це вже діє, але важливо розуміти, що я не можу втручатися в господарську діяльність, тому я зробив рекомендацію. Адміністрація морських портів прислухалась до моєї рекомендації і видала відповідний наказ. Цікаво, чи знають про це портовики. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, крапки над «і».
Повернення до мирного життя. У селі Богданівка Доманівського району відбулася, так би мовити, зустріч поколінь. Учасники бойових дій на сході України і члени Доманівської спілки ветеранів Афганістану поділилися власним досвідом адаптації тих, хто пройшов гарнило війн. І нехай ці війни розділені у часі, але з проблемами, з якими стикаються військовослужбовці, на жаль, вони однакові. Наші кореспонденти поспілкувалися з демобілізованими військовослужбовцями, добровольцями, волонтерами. Микола Надворний був мобілізований у травні 2014 року до 19-го батальйону. У серпні перевівся до 79-ї аеромобільної бригади. Захищаючи Донецький аеропорт, 28 вересня отримав поранення у коліно. Зараз інвалід війни другої групи. Нагороджений медалями учасника АТО, має звання Народного Героя України. Константин Щербина, житель села Прибужжя Доманівського району, призваний до лав Збройних сил України 23 березня 2014 року. Прослужив рік на блокпосту в Кураховому, після чого був переведений у села Дякове та Дмитрівка на Донеччині, що у 7 кілометрах від кордону з Росією. Отримав нагороди – учасник АТО, учасник бойових дій та ветеран війни. Юрій Афонін пішов до лав Збройних сил України як доброволець 6 червня 2014 року. Краматорськ, Іловайський котел, де отримав поранення у ногу. 6 місяців перебував у госпіталі. Після кількох операцій судина у нозі була замінена на шунт. Юрій і досі шкутильгає, через що не може влаштуватися на роботу. До сих пор не отримав ні учасника бойових дій, ні групу воєнну. Так як доброволець був, як мені об'ясняли, добровольцем вас туди ніхто не посилав. Тому, може, і мені і не положена група, як мені об'ясняли. Юрій розповів, багато хлопців, які повертаються зі Сходу, не можуть отримати статус учасника АТО чи бойових дій. Деякі бійці, які не своєчасно поверталися з госпіталів, навіть притягуються до відповідальності. Хлопці виживають як можуть, після демобілізації лікуються за власний рахунок. Я би хотів, щоб государство обратило внимание на это. Неважно, доброволець, ще раз говорю, доброволець, мобілізований, контрактник. Просто относитесь по-человечески, не забывайте про таких солдат, которые действительно патріотами йдуть. Не відмовляються служити, не бігуть, а стоять до останнього. Дуже хочу звернути увагу наших чиновників всіх рівнів, щоб держава була в нас не лише на папірцях і на обіцянках, а щоб вона і подалі виконувала свої зобов'язання перед цими хлопцями. Як на мене, то найкраща медаль – це буде турбота держави про цих бійців, які от віддавали і віддають на даний момент своє життя. Щоб це не лише було на папірцях, а на справжніх ділах. Впродовж усіх 6 хвиль мобілізації до Збройних сил України з Доманівського району Миколаївської області було мобілізовано 400 осіб та 20 бійців контрактної служби. Майже з такими ж проблемами свого часу стикалися афганці. Районна спілка Афганістану разом з волонтерами організували зустріч поколінь задля підтримки побратимів по зброї, які повертаються до спокійного життя. Катерина Лисюк, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо наш ефір, це програма «Крапкінет». І зараз до іншої теми. Реальні події на Сході у романі «Аеропорт». У Києві відбулася презентація книги журналіста Сергія Лоїка «Свідка оборони Донецького аеропорту». Ну, а у нас в студії гість – учасник, кіборг, голова громадського об'єднання «Спілка військовослужбовців» Сергій Танасов. Добрий день. Добрий день. Ви були учасником і подій, і, власне, побували на презентації. Да. Як відбувалася ця презентація? Які емоції, перші враження? Розкажіть, будь ласка. У мене ця книга, да. Можливо, ми зараз будемо ілюструвати цю книгу, да, і фотографії покажемо. Ще все почалось намного раніше, коли мені позвонив Сергій, вот, і сказав о том, що він созрел для написання книги, і попросив мене бути консультантом, вот, в одній з, ну, по воєнній тематиці. Вот. І так от глава за главою, я, виходить, її читав. Вот. В персонажах у всех видел друзей своих, которые были там. Вот.
Ну, собственно говоря, в Киев приехали, я еще не сам поехал, еще с друзьями, со своими боевыми товарищами поехал. Вот. Встретились с ребятами с других подразделений, тоже, которые там были. Події починаються у книзі з аеропорту чи захоплюють інші події? Майдан, я бачу, Крим тут є. Книга построена очень интересно. Начало аэропорт, и потом дальше уходит немножечко и к Майдану, возвращается в аэропорт, и к крымским событиям, которые там были. Вот. Ну, в принципе, очень-очень интересно. Я много, даже для себя интересного подчеркнул оттуда. Власне, в своїх інтерв'ю Сергій, автор, журналіст відомий, він сказав, що це звичайно художній твір. Тут є якісь долі, якась вимислу, але основана на реальних подіях. Да, ви сказали, що ви коли читали ці статті, пригадували і впізнавали образи героїв. Себе впізнали? Ну, отчасти. В якомусь образі, да. Отчасти. Там, ну, з нескольких персонажів, в принципі, зібрані із нескольких людей. Ну, по большей части, да. Ще знов цитата з інтерв'ю Сергія Лойка, що він сказав, що у цієї війни, а саме війною називають протистояння, не було жодних причин. В цій книзі знайдена відповідь на причини цієї війни? Да. Ви можете сказати? Ні, пусть кожен чоловік, який її прочитає, зробить для себе вивод. Просто, знаєте, є определенний розряд книг, які обов'язані к прочтенню. Я думаю, что в странах постсоветского союза это книга номер один, которую нужно прочесть. Нам, чтобы в будущем не допускать таких ошибок. А в тех странах, которые наши соседи, чтобы они больше, ну, чтобы у них такого не было в будущем. Пусть они учатся на наших ошибках. На презентації, я знаю, що брали участь інші представники з інших областей, кіборги. Да, так, да, були, конечно. Волонтери ребята, були, да, і, да, да, і високопосадовці завітали, народні депутати. Да, і супруга президента була. Сергій читав. Отривок, такий серйозний отривок. Я його коли читав, його до презентації, коли ще книгу редактували. Ну, тяжелий кусок, я його не один раз перечитував. Ну, каждый человек сделает определенные выводы. А в яких місцях доводилося, ви як консультант були? Скільки, до речі, консультантів всього було? І в яких місцях доводилося виправляти? Ну, наші глядачі не читали, вони так поверхово. Ну, так прочитають, обов'язково презентація буде в Ніколаєві, це точно. Я з Сергієм розмовляв, з Вікторією Бутенко, яка його прес-секретар в Україні. Зараз була презентація в Львові. Вот, и я думаю, что в начале октября, мы в октябре месяце мы проведем презентацию здесь. Приедет сам Сергей, можно будет с ним пообщаться. Да, конечно. Вот, привезет книги и на украинском языке, и на русском. Просто кому как удобнее читать. Вот. Поэтому все смогут прочитать и сделать для тебя, для себя каждый. Что-то черпану здесь, что-то увидеть, может быть. Иллюстрация. Скажите несколько слов про иллюстрацию. Все фотографии, это его оттуда. Это все, что он сделал. И с Майдана его фотографии, которые я, кстати, ну, до этого не видел. Вот. И с крымские его фотографии. Ну и, собственно говоря, с аэропорта. Во-первых, невозможно оторваться. Я когда главы пошли, первая, вторая, я говорю, давай еще. Я же не могу остановиться, дай мне еще главу. Я и с ночами не спал. Пересчитывал их по несколько раз. Ну, вот. И потом уже конечный результат, когда уже все, книга уже была отредактирована, вот, до печати, вот, она уже мне пришла одним файлом, и я ее прочел за ночь на одном дыхании. Ще скажіть, будь ласка, наприкінці нашої розмови, коли, власне, відбудеться презентація? Вона буде відкритою для Миколаївців? Да, конечно, конечно, буде відкрита, да, можна буде приобрести книгу. Вікторія, как это, воплощающая в жизнь очень интересную идею, акция будет «Подари книгу солдату». Человек может купить две книги, написать свое пожелание, и там либо мы, либо другие волонтеры отправим эти книги в зону АТО ребятам. Вот.
Я вам дякую. І ми, звичайно, будемо висвітлювати цю подію, презентацію і поговоримо ще в наступних наших програмах, інформаційних програмах і в програмі «Крапкінет». І дякую. На все добре. На все добре. Продовжуємо наш ефір. 88% столичних підлітків проводять більшість вільного часу за блакитними моніторами. Лише 42% відвідують заходи позашкільні у своєму районі, 13% відвідують гуртки та секції. Це, на жаль, типова картина для всієї країни. Психологи та педагоги радять, якщо батьків турбує захоплення їх дітьми інтернетом, турбує малорухомий спосіб життя, вони просто повинні запропонувати своїм дітям інший спосіб життя, який сповнений творчих відкриттів спортивного азарту. Діти поза школою – тема наступного відеосюжету. З кожним роком стає все гострішою проблема вільного часу школярів. З одного боку, батьки стурбовані невпинним зростанням шкільних навантажень, що позбавляє дітей можливості гармонійно розвиватися. Вага звичайного ранця із підручниками дуже часто призводить до захворювань опорно-рухового апарату дитини. Скажи, будь ласка, скільки в тебе книжок? У мене 5 книжок. І тобі важко їх нести? Так. Наскільки важко? Ну, тому що я в дуже тяжкій одежі, і сам... Мені дуже тяжко їх носити, вони... Для мене це тяжко дуже. Тому що я мало займаюся спортом. У реабілітаційному відділенні дитячої міської поліклініки номер 3 про проблему сучасних школярів знають не щуток. Щорічно через руки медиків цього закладу проходить близько 2000 дітей із порушенням осанки та захворюванням хребта. Зараз дуже багато дітей у нас ходять з уплощенням стоп, з плосковальгосними стопами, з нарушеннями осанки, сколіотичні осанки всевозможного характеру, і кіфози, і кіфосколіози, і лордози, і сколіози різної степені, і першої, і другої степені. Тобто, це, я вважаю, болезнью віка. Звичайно, дітям ніхто не говорить про відмову від книжок. Проте вчителі і самі розуміють, наскільки важко доводиться учням. Я согласна з тим, що у дітей у наших дуже багато учебників. Ну, вони потрібні, без них не можна. Ну, от на протязі всієї своєї роботи в школі я стараюся составляти розписання уроків так, щоб по самому мінімуму діти носили учебники в школу. Звісно, в ідеалі було б добре, ну, може бути, в майбутньому перейдуть на планшетну систему навчання, і дай Бог, щоб це було, тому що все-таки, як не крутіть, а учебників буває, порою вони в портфель кладуть 4 або 5. З іншого боку, батьки самі не вміють і часто не прагнуть організувати вільний час своїх дітей поза школою. З'ясувалося, що формула вільного часу у всіх схожа – сон, телевізор, комп'ютер та підготовка до уроків. Шкільні роки – це період, коли мозок, руки і почуття зростаючої особистості шукають найкращих сфер вираження. І знайти їм достойне застосування є основним виховним завданням батьків та педагогів. В нашому місті таких сфер вдосталь. Як один з варіантів – школа фехтування. 1 березня 1986 року в аварійному приміщенні Миколаївського державного педагогічного інституту імені Белінського на факультеті фізичного виховання була відкрита обласна спортивно-дитяча юнацька школа Олімпійського резерву з фехтування. У 2001 році після капітального ремонту вона підпорядкувалася управлінню у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради. Сьогодні в школі працює 26 тренерів-викладачів. В дітях хочемо спочатку виховати крепких і сильних членів нашого спільноти, громадян нашої країни. Це перше требування. Обща фізична підготовка, укріпити здоров'я. Потом уже дальше они выбирают сами. То есть дети, которые хотят, по ним видно сразу, которые хотят добиться результата. Фехтование это требует, очень много требует индивидуальной работы. Это специфический вид спорта, спорт, которым задействована голова. В основном ни один прием, ни одно действие не проходит не обдуманно. Вихованці цієї школи ставали призерами і чемпіонами України, Європи та світу, займали призові місця на різноманітних спартакіадах, універсіадах і так далі.
Троє спортсменів – Дмитро Чумак, Олена Хомрова та Ольга Харлан – також приймали участь у Олімпійських іграх 2008 року у Пекіні, де Олена Хомрова та Ольга Харлан стали олімпійськими чемпіонами. Також Ольга Харлан на Олімпійських іграх 2012 року в Лондоні здобула олімпійську медаль, зайнявши третє місце у змаганнях. Перелічувати досягнення учнів школи можна і далі, але сьогодні їм на заміну підростає вже нове покоління. Не менш амбіційне, яке прагне досягнути ще більших висот. Діана, наприклад, мріє стати чемпіонкою світу з фехтування. Спочатку було страшно, спочатку мені не хотілося, думала, больно буде, а потім мені дуже подобалось. Ну, мені подобається, буває, звісно, дуже тяжело, але треба терпіти. Не менш захоплюючим для школярів може стати заняття вітрильним спортом, у якого в Миколаєві вже давно сформувалася своя традиція. Дітей у нас займається від 75 до 120. Літом це йде такий, продовжується набір. Дітей беремо з 5 років. Ну, з 5 років ми беремо в рамках клубу, а офіційно в школи дітей дозволяють брати з 8-літнього віку. Поэтому эти три года вот, детей готовим по то, чтобы они могли попасть в спортивную группу. Вітрильний спорт – справа для тих, кому близький дух змагання, хто прагне розвиватися фізично і ставати витривалим. Сміливість, рішучість, винахідливість, почуття відповідальності, справжнього товариства та взаємодопомоги – це ті якості, які виховує вітрильний спорт у вашої дитини. Тренер може навчити, але тренер не може передавати традиції. Традиции передают в старшее поколение, из поколения в поколение. И в этом прелесть парусного спорта, которым занимается. Но мы еще, почему взяли пятилеток? Все сегодняшние родители хотят интеллектуально подготовить своих детей в школу. Я не считаю это ошибкой, но первоклашка, который идет в школу, это каторжный, тяжелый труд, я повторяю, каторжный. И требуется очень большая физическая нагрузка, которую он должен вынести. Поэтому детей нужно готовить как интеллектуально, так и физически. Як говорив Дмитро Сергійович Ліхачов, дбайте про гарні спогади щодня, бо саме з них складається душа і життя людини. Тож, можливо, саме у цю мить варто задуматись, як проводить своє дозвілля ваша дитина та які спогади чекатимуть на неї. І вчора Миколаїв відзначав свій день народження – 226 років. Наша телерадіокомпанія працювала у режимі телемарафону. Ми підготували чимало історій. Історія і обличчя міста через образи, через обличчя самих городян. Ну а зараз я пропоную подивитися відеоматеріали моїх колег, які слідкували за подіями, за святковими заходами. Цього року вирішили не влаштовувати гучних гулянь на честь дня народження Миколаєва. Занадто дорого, та й неправильно було б святкувати наповну, коли на сході країни сотні наших співгромадян беруть участь у бойових діях. Втім, і проігнорувати було б невірно. День народження все ж таки. Та й вік поважний – 226 років. На Соборній площі сцену встановили і силами колективів міста влаштували концерт. Були і танці, і пісні, і привітання керівництва Миколаєва та області, народні депутати приєдналися, ще й ПАК, вони ж також миколаївці. А ще розгорнули величезний прапор нашого міста, та й вітрила підняли. Як без них, якщо наш улюблений Миколаїв чи не зі всіх боків умивається водою? У день народження міста співробітники музею вирішили пригадати традиції минулого і запропонували городянам відвідати народний концерт. Подібні заходи були традиційними в Миколаєві наприкінці 19 століття. Це возрождение традиції проведення народних концертів, які почав тут проводити Римський-Корсаков. Протягом двох годин для відвідувачів лунала музика від кращих колективів і виконавців міста. Участь у концерті брали представники дитячих музичних шкіл номер 1 імені Римського-Корсакова і номер 5, солісти обласного палацу культури і військовий оркестр, який вже є постійним учасником музейних заходів. Організаторами заходу виступили Миколаївська обласна федерація вітрильного спорту та представники активної громадськості. Участь у змаганнях брали більше 20 яхт та майже 100 членів екіпажів. Регата складалась з двох гонок на різних дистанціях – від Варварівського мосту до яхт-клубу та в зворотньому напрямку. Самим яхтсменам важлива не стільки перемога, як добрий настрій та чудова погода.
Центральна міська бібліотека імені Кропивницького бере участь у святкових заходах, присвячених Дню міста протягом 10 років поспіль. Цього разу на гостей чекала насичена програма, знайомство із напрямком співпраці бібліотекарів з місцевою громадою, презентувалися соціальні проекти і багато-багато іншого. Родзинку став флешмоб «Будь на хвилі, читай миколаївську книгу». До нього із задоволенням приєднався міський голова Юрій Гранатуров. 226-та річниця міста Миколаєва пройшла під акомпанементи класичної музики. Замість традиційного оркестру із запрошеними попзірками, цього року на Соборній площі лунали відомі джазові композиції та класична опера у виконанні хору і симфонічного оркестру. Навіть прохолодний вечір та короткочасний дощ не завадили городянам доторкнутися до прекрасного. Миколаїв відзначає свій день народження. Безумовно, і місто, і містяни цього дня отримують дуже багато привітань. Але я жодної хвилини не сумніваюся в тому, що найдорожчі і найважливіші будуть ті, які звучатимуть з передової. Що можна побажати Миколаїву? Мира. Миру і тільки миру, тому що це найголовніше, щоб не було війни. Миру всьому миру, миру Україні, щоб бистріше закінчилася війна. Здесь на передовой собрались люди со всей страны, со всей Украины, начиная от Западной Украины, заканчивая Востоком. И от чистого сердца все, каждый до глубины души хочет поздравить город Николаев с Днем города, и чтобы никогда этот город не знал ни слез, не знал печали, не знал слова «бах» и не знал слова «по окопам». С Днем города тебе, Николаев! Ну що ж, приєднуємося до святкового настрою. У нас на цьому все. Фіксуємо події тижня наступного. І ми їх підіб'ємо рівно за тиждень на цьому ж каналі і у цій же порі. На все добре.